Я вчера был на фракции, когда выступал Шкарлетт, и то рвение, с которым с ним борются соросята, вот именно часть соросятская, часть нашей фракции, лично меня даже убеждает в том, что за него нужно проголосовать. Потому что все, что соросята сделали с образованием и медициной до этого, приводило только к ухудшению ситуации. Соромно. Дивна логіка – зробити будь-що, аби лише насолити ефемерним соросятам. Навіть проголосувати за міністра освіти, для якого плагіат та приналежність до партії регіонів – це нормально. Врешті-решт, а що такого зробили ті, кого Дубінський так вперто називає «соросята»? Почали реформи, які підвищать якість освіти та медицини, а витрати з бюджету на них зроблять ефективними? Якщо Дубінський вважає це погіршенням ситуації, то це просто соромно. І уходить вот этот маразм, которым нам засирали голову на протяжении 6 лет. Вы вспомните вот эти все воззвания, вира, армия, мова, к чему это все привело. Евроинтеграция, интеграция в НАТО, евроатлантические альянсы. Это все были громкие слова, под которыми была же смерть, нищета, голод и болезни. Соромно. Як Фива пов'язав між собою євроінтеграцію та вступ в НАТО зі смертями, хворобами і голодом – загадка. Та про всяк випадок нагадаємо. Асоціація з ЄС – це про доступ до європейських ринків, а відтак більші можливості для українських виробників та вищі вимоги до якості їхньої продукції. Прагнення до вступу в НАТО – це перш за все імплементація світового рівня забезпечення наших військових. Так-так, депутати Кива. Тих військових, які оберігають українців від російського ворога на сході України. А от маразм – це виступати за дружні відносини з країною-агресором, як це роблять депутати ОПЗЖ і Кива, зокрема. Соромно. Держава має декілька газодобувних підприємств. Одне з них – це державне – «Укргазвидобування», яке разом з приватними структурами в рік добуває приблизно 12-13 мільярдів кубів газу, яких повністю вистачає для комунальної сфери і для населення. Соромно. Ні, не вистачає. Наприклад, у 2019 році населенню та комунальним підприємствам потрібно було 15 мільярдів 400 мільйонів кубічних метрів газу. А «Укргазвидобування» – єдина компанія, яка могла тоді продавати населенню та комунальникам газ за нижчими цінами, видобула 14 мільярдів 900 мільйонів кубічних метрів. І так було всі попередні роки. Україні не вистачає власного видобутку для потреб комунальників і населення. Це можна перевірити одним пошуковим запитом в Гуглі. Батьківщина та її фантазії про дешевий газ – це просто сором. Ви знаєте, у нас така психологія, ми все рушимо, ми всіх признаємо врагами, там все третє-десяте, але ми нічого нового не построїли, і якби все, що було построєно при Совєтському Союзі, до сих пор здаємо на металолом. Тобто до сих пор то, що було построєно тоді, ми здаємо на металолом і заробляємо на цьому гроші. Да. Не маразм ли це? Соромно. У спадок від Радянського Союзу українцям дістались стереотипи про щасливе життя у комунізмі. Це коли добрий Сталін, економіка планова, заводи великі, ковбаса по 5 копійок, але купити її ніде. І ми були б раді здати ці уявлення на металобрухт. Адже через них будь-які зміни, реформи чи євроінтеграцію частина населення сприймає отак, як нав'язує Скороход. Розвалити, але нічого нового не побудувати. На ці стереотипи дуже добре накладається російська пропаганда, бо у Росії спадок СРСР значно більший. Ось чому потрібна декомунізація, аби оновити не лише назви вулиць і міст, а й поступово позбавити українців ментального радянського спадку. А от за депутатів, які сумують за Радянським Союзом та відкрито говорять про це з телеканалів на мільйонну аудиторію, соромно. Ми дійсно не вимагали жодних там, я маю на увазі, якихось великих стусів документів. І треба було принести, якщо не помиляюся, одну, дві чи три там максимум справки, дуже прості, і ти отримав субсидію. Наразі, що зробив пан Зеленський? Да? Він мало того, що скоротив всі витрати на субсидії в бюджеті, так він іще розпочав, чи збирається розпочати зараз перевірку всіх, хто отримав субсидії, щоб неповадно, як то кажуть, було. Соромно. Освіжімо пам'ять Герасимова. Про верифікацію субсидіантів заговорили ще навесні 2018 року,
коли зрозуміли, що роздавати субсидії направо і наліво – дорого для державного бюджету. Зараз перевірки субсидіантів справді можуть посилити, та лише аби допомогу отримували саме ті, хто її потребує, а не ті, хто знайшов лазівки і отримує субсидію, навіть маючи змогу сплачувати за комуналку повністю. І, до речі, субсидії – компетенція уряду, а не президента. Попередня влада завжди критикуватиме нову. Було б добре, якби критика була ще й без маніпуляцій. Соромно.